з вами зустрілися тут, на рідній землі, на Сумщині, у Сумах. Але ж ви на сьогоднішній день очолюєте громадське об'єднання «Сумське земляцтво» в місті Києві. Цього року ця організація святкує своє 20-річчя. Скажіть, будь ласка, в чому, на ваш погляд, важливість цієї організації? Багато хто не розуміє, чим займається громадська організація «Сумське земляцтво», як так. Якось так сталося в моєму житті, що я був одним із організаторів створення Роменського земляцтва, будучи на посаді голови райвиконкому. І це було десь близько 30 років тому назад, тоді ще ходили квоти по будівельних матеріалах, по різних інших матеріалах. Обов'язково треба було їхати до Києва, по міністерствах ходити, випрошувати, вибивати, домовлятися. Кажу, тоді було слово модне вибивати і, або діставати обов'язково. І якось я подумав, чому не залучати земляків до цієї справи, справи забезпечення тими чи іншими матеріалами, тією чи іншою допомогою земляків, які працюють на досить високих посадах і в Сумах, і в Києві, і таке інше. Це було в Ромнах. І так зародилося Роменське земляцтво. І, мабуть, в той час якась така хвиля пішла. Я не хочу сказати, що це від нашого Роменського земляцтва, але воно було організоване раніше, ніж Сумське взагалі земляцтво. Знаєте, так було зручно, коли членами земляцтва Роменського, зараз вже Сумського, є відповідні і відповідальні працівники, впливові працівники, які, до яких можна було звернутися чи за порадою, чи за допомогою. І як то я використовував ці такі відносини, стосунки на користь земляків. На користь не земляків, а на користь тих, які дали в життя, випустили в життя тих чи інших впливових людей. І ви знаєте, так, казалось би, така меркантильна, вроді б, така сторона забезпечувалася. Але потім, коли я вже почав очолювати Сумське земляцтво, я збагнув, що і почав жити сам у Києві, збагнув, що все-таки, мабуть, кожна людина, не тільки там окремі, а кожна людина десь має в собі таке бажання, таку думку, що зробити для тієї батьківщини, яка дала йому життя, для тієї маленької батьківщини, яка дала чи село це, чи якийсь ще населений пункт, і школі в тій, де вчився, можливо, от, ось у кожної. Тому що я бачу по тих більше тисячі членів Сумського земляцтва, які зараз є в Києві, як кожен хоче чи словом, чи справою, чи якимсь хорошою порадою, чи якимсь поступком все-таки допомогти нашій Сумській області в розвитку. Якщо не допомогти, так переймається їхньою долею. Якщо я вірно зрозуміла, то саме організація дає можливість вихідцям із Сумщини допомагати своїй рідній землі, правильно? Звичайно. Кияни, скажімо так, столичні сумчани, вони зацікавлені в роботі організації? Як ви скажете? Ну, звичайно. Ну, от, навіть такий маленький приклад. Створено історичний музей села в Києві, в Пирогово, і там кожна область має свою хатинку, за якою доглядає земляцтво, так, як то вже визначилося. І ми пишаємося тим, що ми десь разів 4-5 в рік збираємося, їдемо до тієї хатинки, доглядаємо, там готуємо там козацький куліш, там заспіваємо пісень, там, ну, приведемо до порядку ту хатину, там підмажемо, підбілимо, пострижемо, дерева підріземо, благоустрій навколо, посадимо щось. Ну і так сказати, от і це вже традиція, і ось навіть 13 числа в суботу ми будемо
туди виходить. Тобто організація працює, організація дієва, організація дає результативність на користь Сумщини. А потім підтримуємо на користь Сумщини, на користь тих людей, які народились на Сумщині, підтримуємо студентів, підтримуємо, шукаємо, допомагаємо їх там і роботу знайти, і десь влаштуватися в житті. Крім 20-річчя організації «Сумське землянство» в Києві, майже 30 років цього року відзначає фонд імені Петра Калнишевського. Що для вас особисто означає Калниш? Ну, це окрема тема. Як-то так в житті прийшлося, що я вже познайомився із цією постаттю на посаді голови райвиконкому. В Ромні, і мене здивувало те, що така потужна, надзвичайно потужна людина, яка в свій час зробила дуже багато для того, щоб держава відбулася, держава як Україна, як держава відбулася, і ще коли вона була в складі Російської імперії, і Петро Калнишевський намагався все зробити, щоб відокремити. І Запорізька Січ існувала як окремою державою, і вона затабована, про неї ніхто не знав. І мене це дивувало і здивувало, і я перейнявся цією постаттю. І, як бачите, як результат і пам'ятник, і Калнишева рада, і постанова Кабінету міністрів, і відновлення церкви, і вже відновлення багатьох пам'ятників, встановлення багатьох пам'ятників на Дніпропетровщині, і в цьому році навіть в Києві назвали і вулицю Петра Калнишевського, вже в минулому році назвали, а в цьому році, і в минулому році ми поставили і пам'ятника на тій вулиці імені Калнишевського на Оболоні. І таким чином ми повертаємо цю потужну постать до сьогодення, до нашого покоління, до наших дітей. Є чим пишатися, є велика історія за ним. Я живу цим фондом, живу цією постаттю, живу цією історією. Як Сумська обласна рада, обласна адміністрація допомагають сумському земляцтву в Києві? От наші керівники області, чи є між вами відносини, чи є зв'язки, чи розумієте, чуєте один одного? Є відносини, є зв'язки, чуємо один одного не дуже добре. На жаль, відстань, мабуть, так? Відстань, да, 300 кілометрів, мабуть, свою роль грає. На жаль, ну, немає таких відносин, немає підтримки зі сторони обласної ради, обласної державної адміністрації. Мається на увазі навіть фінансові підтримки тих людей, які потребують. Знаєте, мені, не, можливо, я і неправильно це зроблю, але все рівно я от хочу висказати, от даже останній такий випадок. Пішов із життя бувший перший секретар обкому партії. Ну, не потрібно це забувати. У мене ностальгії немає там по партійним часам, по партійним органам. Але треба пам'ятати, скільки було зроблено під час того, коли був очільником області Грінцов Іван Григорович. Надзвичайно багато і в області, і в містах області, і в самому центрі, в Сумах. І так далі. Просто, ну, були ті 15 років шаленого розвитку Сумщини. І про це, ну, забути не можна. Ні, хто б він не був, ким би він не був, яким би органом він не очолював, який би орган, але все-таки його вклад у розвиток області надзвичайно великий. І, ви знаєте, було прикро, навіть не було представників області на захованні, на похованні цієї людини. Не було сказано слів вдячності ні сім'ї, ні землякам. Ми взяли, звичайно, земляство взяло на себе ці всі функції. Чи є якась підтримка, допомога, співпраця нашої обласної влади з фондом Калнишевського? Ну, в цьому питають, хоча б історично. Так, ми проводимо разом міроприємство в селі Пустовітівці Роменського району, де він народився. Тут обласна і рада, і адміністрація бере участь. І, ну, якби ми разом це проводимо, виконуємо, так сказати, рішення Кабінету міністрів про проведення Калнишевої ради. І тут є, ну, тут інше. На
наша бесіда так переплітається між землянством, фондом Калнишевського. Все ж таки, от як ви бачите подальшу діяльність фонду? Да? От на що будете спрямовувати свої зусилля? Як поширювати, активізувати? Тобто які плани? Знаєте, у мене як голови фонду планів досить багато. Ми видали вже близько 1000 публікацій різних про Петра Івановича Калнишевського. Багато пам'ятників по нашій державі відкрито вже, церков побудовано, він канонізований, доведений до лику святих. Головна мета моя особиста – Калнишевський Петро Іванович, святий Калнишевський Петро, має стати одним із прикладів розбудови нашої української держави, потужної, економічно потужної, із зафіксованими кордонами, так як було при ньому, коли розвивалася Запорізька Січ. Ми років 7-8 назад випустили збірник документів про життя і Калнишевського особисто, і Запорізької Січі. Над цим збірником працювали близько 10 вчених, із них тільки 6 докторів історичних наук і 4 чи 5 кандидатів історичних наук. Ми були і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і в Києві в архівах, в Канаді, в Сполучених Штатах. 3 роки працювали люди над зібранням документів. Коли я працював, очолював «Хліб України», була можливість, так сказати, знайти кошти для цього. Да. І ми випустили надзвичайно такий важливий документ, збірник документів доби Калниша. І вивчаючи ці документи і вивчаючи цю історію велику останніх 10 років, які він очолював Запорізьку Січ, то ця козацька держава зробила надзвичайно багато кроків для економічного розвитку, і не тільки економічного, а і політичного. Петро Калнишевський має стати символом керівника. На нього має зрівнятися і рівнятися сьогоднішній очільник нашої держави. Ви говорите популяризувати ідею, щоб постать Калниша стала, от знаєте, як взірцем. Яким чином? Що буде робити ваш фонд? Які плани маєте? Тобто, а які заходи проводити по всій Україні, не лише тут на території Сумської області? Ми сьогодні завершуємо роботу. Майже завершена робота, залишилися тепер кроки держави про виділення коштів. Ми завершили надзвичайно важливий, на мій погляд, для розвитку поколінь слідуючих художній фільм про Петра Калнишевського, про Запорізьку Січ, про Петра Івановича Калнишевського. Коли останній раз була пані Порошенко на Сумщині, на Роменщині, в частності, ми звернулися від імені земляків, від імені фонду, звернулися до неї про виділення коштів. Вона очолює фонд культури України, і на який виділено близько 700 мільйонів коштів для створення фільмів, в тому числі і патріотичних. І ми звернулися, і вона пообіцяла, і ми зараз ведемо діалог про виділення все-таки коштів на цей фільм, який, звичайно, приверне увагу і дасть можливість повернути більше Калнишевського до нашого сьогодення. Ми дуже надіємося. І інші. Скільки сьогодні людей мають честь носити почесну нагороду хрест Петра Калнишевського, який був розроблений фондом і випущений? Є у нас така нагорода. У нас близько 150 людей нагороджені. І у нас це відбувається надзвичайно обережно. Ми вивчаємо вклад і не тільки козаків, а вклад тих чи інших людей у розвиток самого фонду
І участь у цій справі повернення Петра Калнишевського до сьогодення, це і режисери, і письменники, і поети, багато віршів вже написано про, і про Петра Івановича Калнишевського, його добу як кошового. І козаки відповідні, в тому числі і ваш Віктор Лях, козацький очільник області, і багато інших. До речі, один із учнів Київської школи написав одне з кращих домашніх завдань про Петра Калнишевського, мельник Антон, якщо я не помиляю, ну я точно не помиляюсь. І ми йому, от ось він був у 9 класі, написав про Калнишевського таку хороше домашнє завдання, таку хорошу історичну довідку. І представили ми його і нагородили цього 15-річного юнака. Він наймолодший, так, серед нагороджених? Так, він наймолодший. Зараз він навчається в університеті імені Шевченка на міжнародному факультеті. І між студентством є ціла програма, яку він проводить роботу між студентами міста Києва. І ми також надіємося, що залучимо масу, багато студентів до життя історії Запорізької Січі. 23 червня Сумське земляцтво у Києві буде відзначати своє 20-річчя. Чи є вже сьогодні плани щодо святкування, які заходи собі запланували? Так, ми дуже готуємося. Можливо, ми перенесемо, зробимо обов'язково це за участю і не тільки тих, які живуть сумчан у Києві, а обов'язково представників кожного району Сумської області, представників керівництва області, ради, адміністрації. Хочемо зробити так широко і красиво, і глибоко розповісти про життя і долю і тих земляків, які живуть у Києві, і про нашу область взагалі.